Колись, ще до АТО і війни, у мене був досить потішний діалог. Людина спитала мене мою сферу діяльності, і я відповів, що кризовий психолог. На мене подивилися як на невдаху і відповіли: «Ха, це вкрай непотрібна штука. Скоро всі стануть своєрідними психологами, і такі як ти будуть шукати собі роботу двірника на біржі праці. І взагалі, навіщо нам якісь кризові психологи? У нас що, є кризи?» Цей вступ нам потрібний був для того, щоб нагадати про мінливість долі. Як то кажуть, якби знав, де впадеш, соломки підстелив би. Ну а в цьому відео ми будемо розглядати таке явище, як психологія мови. Так, у мови, як і будь-якого живого соціально орієнтованого явища, є психологічні властивості, які йому притаманні завдяки нам, людям. І мова у цьому не поодинока. Психологія літератури, культури, армії, війни, політики і ще багатьох інших явищ, які створила людина, це все в тому чи іншому вигляді вивчається спеціалістами-психологами. Тому не треба робити квадратні очі та дивуватися. Окей, без зайвих сентенцій починаємо. Психологія мови. Психолінгвістика. Наш мозок дуже складна структура. Навіть найвизначніші штучні інтелекти сучасності не можна порівняти із глибиною людської свідомості та її інструментами буття. Через це досі немає однозначних відповідей на дуже велику кількість загальних питань, які часто непокоять людей. У пошуках відповідей людство постійно створює нові теорії, гіпотези, наукові методи і підходи для глибинного вивчення себе та продукту своєї діяльності. Так утворилась і відносно нова сфера – психолінгвістика. Одразу скажу, що ця наука не моя парафія, але певний базис з питань, що нас хвилюють, можу вам дати. І з чого потрібно почати? Як не існує програм без коду, так не існує людини, яка не використовує кодування, систему знаків та символів заради комунікації та соціалізації. Бо ми високофункціональні та соціальні істоти. Саме тому десоціалізація або соціальна дезадаптація доволі критичні чинники, які відслідковують психіатри, психологи, соціальні працівники у сфері дитячої психології та психіки. Бо дитина, яка плутається в мовному інструментарії, а через це має проблеми і в комунікаційному питанні, як забагована програма, яка не може виконати свої функції та реалізувати себе в суспільстві. З початку свого існування наші предки створювали та вдосконалювали систему взаємодії між собою. Спершу це були жести та примітивні звуки, потім наскальний живопис та більш складні утворення, поєднання звуків. Ще пізніше виникали складні слова та їх поєднання, речення. Перші примітивні мови розповсюджувались лише через вербальні здібності нашої фізіологічної системи, через мовленнєвий апарат. Чим складніше ставало суспільство та його матеріальні предмети, тим більший ставав словниковий запас та звуки, які пояснювали складні емоції людини щодо того чи іншого явища. Це, до речі, називається природним створенням мови. Українська саме така – природна мова. Щоб там не намагалися довести прихильники руського міра. А є ще штучні мови, які створювались пізніше і систематично. Наші предки, здобуваючи мову природно, відкидали звуки та словосполучення, які складно фізично вимовляти. Тут все логічно. Природній розвиток завжди відкидає неефективне використання ресурсів організму шляхом закріплення ефективних способів реалізації фізіологічних процесів. Це не швидкий процес, але еволюційно-системний. Так, ми, наприклад, майже позбулися густого волосся по всьому тілу, яке отримали у спадок від ще давніх предків. Але ми про мову. Є багато теорій, чому саме виникли перші слова. Деякі лінгвісти та антропологи вважають, що перші слова мали значення лише у певній практичній діяльності та не мали описового значення. Деякі, що слова були потрібні лише як інструмент маніпуляції. Тобто умовно вожді племен з їхньою допомогою керували своїм родом. Треті взагалі вважали, що перші слова були потрібні для релігійної
традиційних ритуалів, так би мовити, для налагодження зв'язку з вищими силами. А це зі свого боку призводило до ритуалістики, яка мала на меті надихнути плем'я на гарну працю та полювання. Своєрідне морально-психологічне забезпечення, де тобі потрібно надихнути озброєних лише списами людей готувати пастку на величезного мамонта. А самі слова у той час були багатоскладові, аби виділити значення фігури шамана або вождя як особи, що розмовляє від імені племені з богами чи духами. Є ще багато інших теорій, але до цього часу невідомо, яка з них є дійсно істинною. Одна родоплемінна народність могла винайти слова одним чином, а народність в 10 тисячах кілометрів від неї іншим чином. У наш час, а точніше у середині 20-го століття, деякі науковці почали задаватись питанням мовного пристосування, сприйняття реальності за допомогою мови, а також викривлення комунікації мови технічними засобами, за допомогою радіо, наприклад. Цьому сприяла масштабна еміграція після Другої світової війни. Так виникла психолінгвістика – міждисциплінарна наука, яка досліджує психологічні та лінгвістичні аспекти мови мовленнєвої діяльності людини. І тут починається розділ моїх матеріалів, який я називаю «Впихни невпихуєме», де я намагаюсь за пару речень чи абзаців дати вам теоретичну базу окремої науки. Зрозуміло, що це нереально. Особливо, коли я уявляю, що в коментарі прийдуть спеціалісти цієї галузі знань і почнуть мені писати простирадла тексту, що я забув щось важливе та фундаментальне. Тяжка ти людина, я хуєю. Але все ж таки я спробую. Для початку психолінгвістика буває теоретичною і прикладною. До теоретичної належить, наприклад, етнопсихолінгвістика, вивчає національно-культурні варіанти мовленнєвої діяльності. До прикладної психолінгвістика мовленнєвого впливу, психолінгвістика навчання мови і розвитку мовлення та інше. Також окремо існують моделі породження мови, тобто моделі того, як з'явилася мова. Серед них, як приклад, є такі: асоціативна, трансформаційна, мовленнєво-діяльнісна. Можна сказати, що це різні концепції розвитку системи мовлення, походження мови і супутніх психічних процесів. Також наразі існує велика кількість актуальних питань, вивченням яких займається ця наука. Лінгвістичні особливості судової психології, онтогенез мовлення, тобто дитяче мовлення, лінгвістичний вплив ЗМІ, породження мовлення, внутрішнє мовлення людини, сприйняття мовлення та інші. До прикладу, візьмемо онтогенез мовлення. Спеціалісти вивчають, коли саме та на яких етапах розвитку у дитини формується фонетичний слух та засвоюється звукова форма слів, або кодування слів та речень носіями мови та декодування їх слухачем. Наприклад, коли ви чуєте від бабусі: «От ці гуси, які ж вони свині!» Ви сприймаєте це непрямо, що то гуси, які стали мутантами та перетворились на свиней. Do I look fat to you? Fat? Oh, no, buddy, no. А розумієте, що гуси замурзались, бо поводилися немов свині. Це і є кодування вислівлювань, своєрідний маркер свій-чужий, який помітить тільки носій певної мови. А тепер візьмемо менш зрозумілий, але важливий приклад мовного кодування. Якийсь Олександр Бастрикін зі слідчого комітету РФ заявив, що в них приблизно 2 мільйони військовополонених українців. Абсурдна обмовка, скаже неросійськомовна людина. Але якщо звернутись до декодування, все стає зрозуміліше. Він, як і більшість росіян, вважає звичайних цивільних людей на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької, Харківської областей та Автономної Республіки Крим військовополоненими. І це лише один приклад, я впевнений, ви зможете згадати сотні, якщо не тисячі. Одна бавовна чого варта. Це теж кодування, але вимушене, з остраху. Диктатура впливає на мовну культуру та способи її кодування. Вони реально психічно бояться певних слів. І це проявляється не лише тоді, коли вони стороняться слова «війна», тому що в них це стаття. Тому я кажу, що вони раби. Це не образа, а фактичний статус.
Ну що, все ще не розумієте, як впливає мова на свідомість її носіїв? Але ми ще до когнітивної лінгвістики не дійшли, там все складніше, може колись пізніше. Що вам потрібно розуміти базисно? Так це те, що психолінгвістика говорить прямо. Мова носія напряму впливає на психіку, сприйняття та досвід особи. Вона може впливати на кодування та декодування комунікацій та результати такої діяльності. Кожна мова має свої властивості, які опираються, поширюються на її культуру. З великою вірогідністю одна й та сама людина, вихована в різних мовних культурах, буде інакше сприймати та впливати на світ навколо неї. Тобто питання, какая разниця на каком язикі говорить, хибне у своїй основі твердження, яке науково спростовується. Різниця є. 5 причин перейти на українську мову вже сьогодні. Перша причина. Російська – це мова твого ворога. Мого і твого ворога. Насправді цієї причини вже достатньо, але назвемо ще 4. Друга причина. 30 років у нас сперечаються про мову. Це такий момент дискусії, різних сварок. Дивіться, всі переходять на українську. Все, цієї проблеми в нашій державі більше немає. Третя причина – мова роду. Що таке рідна мова? Це не та, якою тебе навчили батьки. Мої батьки спілкувалися російською, але мова мого роду українська, тому що мої прабабусі, прадідусі спілкувалися українською. Навіть якщо у тебе було не так, ти зараз вирішуєш, якою мовою буде спілкуватися твій рід після тебе. Ось що таке рідна мова. Четверта причина – українська сексуальніша. Це не я кажу, це сказали науковці. Тому що, щоб спілкуватися українською, тобі треба перейти на більш низькі тембри, а низькі тембри більш сексуальні. Ну і п'ята причина – ніщо так не бісить росіян, коли їх не розуміють. Спіси росіянина, спілкуйся українською. Якщо ж підсумовувати, достатньо того, що мова мала вирішальне значення у психофізіологічному розвитку людини від давніх часів палки-копалки та колеса до складних мікропроцесорів сьогодення. Все наше існування зосереджено на мові. Ми читаємо, ми слухаємо, ми формулюємо реальність завдяки мові, яка складається зі знаків, одного з найдавніших та найвидатніших винаходів людства. І мова, якою говориш, вирішальний фактор у тому, як саме ти сприймаєш та доповнюєш реальність. А це так само підводить нас до риторичного запитання. Якщо переважна більшість носіїв однієї мови системно створює тоталітаризм, війни, руйнацію та деградацію, невже ти дійсно хочеш ототожнювати своє сприйняття реальності та дій з їхнім? Відмазки. Тут зберемо досить розповсюджені твердження, до яких звертаються блогери та медійники, що не хочуть переходити на українську мову, навіть зараз. Будемо розглядати помилки у їхній логіці та у намаганні відмазатись. У росіян немає монополії на російську мову. На жаль або на щастя, певною мірою монополія є. Якщо ви звернетесь до такого академічного предмету, як теорія держави та права, а саме теми ознаки державності та етносу, то знайдете досить фундаментальну закономірність. Майже кожна держава у світі, яка відокремила себе від інших, має чіткі ознаки, котрі її характеризують. І найважливішою є відокремлена мова, яка вже є базисом для окремої культури та єдності звичаїв і традицій народу. Мова є вирішальним фактором у суперечці, чи надавати автономію у межах окремої демократичної держави якомусь регіону. Але й тут є нюанс. Деякі країни утворювались штучним шляхом, як, наприклад, США. Тому мову країни вони обирали, виходячи із принципів плебісциту, а не історичних передумов. Так от, повертаючись до питання монополії, основним принципом доступності до своєї етнічної мови є загальносвітове визнання її країни походження. Тобто, кажучи просто, кожний громадянин світу в теорії має право на державу, де його історична етнічна мова є титульною, де нею друкуються книжки, мовлять телевізійні та радіостанції, державні і публічні установи надають послуги і так далі. І у російської мови така держава є, це РФ, а у української – Україна. Так, приватне користування мовою не є монополією однієї з держав.
але саме створення умов для її публічного існування, розповсюдження, визнання та вдосконалення – обов'язок держави, на території якої мова виникла. Це загальносвітова практика, штучна монополія на мову держави, у якій вона сформувалася. Тому мені, якщо чесно, дещо смішно чути, що монополії не існує. Вона фактично та юридично закріплена як локально державами-носіями, так і глобально світовими організаціями, наприклад ООН. До речі, такі квазіутворення, як так звані ЛДНР, не мають легітимного права на самовизначення, зокрема й через те, що у них тупо немає відокремленої мови чи діалекту, на яких базується також унікальна культура. Якщо хтось там хоче визнання російської, вони просто переїжджають у Ерефію, де вона визнана і наділена всіми можливими правами. Тому теза про монополію – невалідний аргумент. Навпаки, він якраз підкреслює помилковість такої позиції. Культура не винна в тому, що її носії – варвари. О, це, певно, моє улюблене. Повне заперечення причинно-наслідкового зв'язку. Як ми дізналися вище, народ-носій мови прямо пов'язаний зі своєю титульною мовою та державою походження. Вони пов'язані так, що не розірвеш. Це закріплено як фактично, так і юридично на всіх рівнях. Більше того, культура є похідною від мови, за допомогою якої вона створювалась та розповсюджувалася. Звичайно, є космополітичні особи, які вважають себе громадянами світу та заперечують будь-яке своє походження, але таких мізер, і їх до уваги брати не слід. Зазвичай такі переходять на англійську або іншу поширену мову, тому ніяких питань до них немає. З іншого боку, у нас зостається переважна більшість тої чи іншої народності, що створює культуру, яка її репрезентує. Культура – продукт соціуму, який її продукує. Тому є так звані історичні помилки у сфері культури. Апропріація, придушення іншої культури, примусове розповсюдження своєї культури, за які народи-носії навіть офіційно вибачаються у наш час, спокутуючи вину своїх предків. Як ви до цього ставитесь паралельно? Бо це є досить розповсюджений гуманістичний підхід. Проте у нас тут унікальна ситуація. Носії опресивної, агресивної, варварської культури не тільки не вибачаються за минулі помилки, вони їх продовжують повторювати й зараз у мілітаристському екстазі. І я розумію, помилка не те слово, яке описує той жах, який росіяни коять зараз. Але в історичному контексті звучить так, вибачайте. Тому треба зауважити, минула та сьогоденна культура Ерефії винна, що середньостатистичний її носій – варвар, тому що вона є в той же самий час і продуктом свого суспільства, і фундаментом його створення. Алегорично це Уроборос – міфічний змій, що циклічно пожирає сам себе. Я впливаю на росіян усього світу, розказую їм правду. Умовно, є два типи руських емігрантів. Перші – це мономовні паразити, які живуть у руських гетто, зокрема на соціальні виплати, та мріють про руський мір. Вони дивляться розпропаганду, її варіації, роками це поглинають. Вони нічого, окрім цього, не знають і не хочуть дізнаватись. У мене були такі навіть серед платних підписників. Я експериментував, вкидуючи різні тези та факти під різним соусом. У кінцевому підсумку там надзвичайно складно пробити бар'єр тупості та пропаганди. Іноді просто неможливо, як не старайся. Навіть із психологічною освітою та досвідом роботи із хронічними психічно хворими з галюцинаторною симптоматикою. Другий тип емігрантів – адаптовані емігранти, які вивчили мову країни, у якій вони проживають, та цінують свій статус громадянина. Більшість із них нам співчувають і так. Друга і при цьому пріоритетна мова для них – англійська, німецька, французька та інші, аж ніяк не російська. Впливати на них можуть саме цими мовами. Усю актуальну інформацію вони дізнаються не російською. Навпаки, багато хто із них вважає, що все написане та проголошене російською з великою вирогідністю фейки або замовлено Кремлем. І, на жаль чи на щастя, як правило, вони мають рацію.
навіть якщо медійник не є проплачений напряму. Він так само використовує у своїй діяльності інформпродукти російської пропаганди. Я сам так робив, аби підманити росіянців та розповсюджувати потрібні мені наративи, гуманізм та антимілітаризм, правду про жахливе ставлення до новобранців у російській армії, банально дезморалити, доносячи, що на війні із великою вирогідністю вмирають. А якщо ж говорити про ситуацію, як вона є зараз, ні. Ви вже не можете впливати. Цей потяг пішов з цієї платформи. Всі, хто міг, вже поділилися на сторони. Тому це не виправдання. Я, наприклад, прекрасно розумію, навіщо говорив російською. Впливав на росіян до повномасштабного вторгнення. Вкладав їм потрібні для мене думки. Але зараз це не актуально. Це мало певну ефективність тоді. Зараз ні. Це був офігенний психологічний експеримент довжиною в 2 з гаком роки, от і все. Не раз мені хотілося перейти на українську на певних етапах YouTube діяльності. Бо мова пріоритетної діяльності, якою б ця діяльність не була, психологічно впливає на твою свідомість, обтесує її. Є ще кластер відмазок по типу «Я не можу вивчити український, мені нравится больше русский, у меня нет способности к изучению языков». У меня не пливет річ на українському, не можу виражати емоції. І так далі. Але вони такі примітивні, що в мене просто немає слів. Невже хтось вірить, що людина не може опанувати 2 та більше мов? Ні, такі люди є. Це люди із деякими формами дислексії, розумової відсталості, іншими хронічними психічними та неврологічними захворюваннями. Тоді окей, так і скажіть. Особливі потреби через хвороби. Ніхто вам і слова не скаже. У нас достатньо толерантне суспільство. Але ж не скажуть. Бо відмазки вище – це банальна брехня. І її причина одна, але про неї у останньому розділі. Моральний тягар відповідальності контент-мейкера. І тут треба зрозуміти одну дуже погану тенденцію. Попросив редактора переглянути російськомовні канали на Ютубі, щоб визначити те, як в них йдуть справи. Гарна новина – вони вмирають. Без монетизації, без інтегрованої реклами лайна, канали до 100 тисяч підписників поступово або скорочують кількість контенту, або перестають його випускати зовсім. Ті, що більше, звичайно, тримаються, але і в них справи йдуть кепсько. Погана новина – наші, котрі отримують монетизацію та продовжують розмовляти російською, стають альтернативою для глядачів із Ерефії. Так як перегляд від росіян усе ще тягне контент у цілому вгору по кількісному показнику. Це, напевно, вважається російськомовними авторами із України благом, чого вони не розуміють, що це так чи інакше вплине на них негативно. Пояснюю. По-перше, рано чи пізно в Росії будуть великі проблеми із інтернетом. Або заблокують із середини, або тупо зламається апаратура провайдерів. У них вже там є певний неспокій через те, що не вистачає серверного підсанкційного обладнання. І ці підписники ляжуть на російськомовних українських ютуберів мертвим тягарем. У ютуба такі алгоритми, які знижують рекомендації на ваш ролик, якщо ви маєте багато підписників, які регулярно не дивляться контент. Тобто ютубер заганяє свій майбутній контент в могилу. По-друге, зараз, обираючи зостатись російськомовним, вони демонструють своїй аудиторії, що обрали швидкі гроші. Навіть якщо вони їм потрібні, це створює помилковий образ, що РФ не така вже й погана країна, якщо українці продовжують говорити мовою окупанта. І не просто говорити, а створювати російськомовний контент під масованими ударами російських ракет. При цьому повсякчас знаходячи собі відмовки та наводячи аргументи, які часто тільки допомагають Russian пропаганді. А це впливає вже глобально на інформаційний фон війни. Вони підіграють супротивнику. По-третє, моральний тягар, про який ми говорили в ролику «Фундамент особистості та індивідуальні цінності». Наша ситуація зараз потребує не бути нейтральним у всіх питаннях, пов'язаних з нашою життєдіяльністю. Це тупо неможливо без договору з совістю. Деякі назвуть це радикалізацією, не розуміючи, що справа у звичайному фізичному та психічному виживанні.
Поки така чудова погодка, розкажу вам одну історію, так знаєте, поміркувати. Ви знаєте, що військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб підрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі? Як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що є таким оберігом, який дає тобі безпеку, щоб в тебе не вистрілили свої? Таким оберігом є українська мова. Тому що навіть ті, хто російською спілкуються вдень, переходять з заходом сонця на українську, бо це твоя безпека, це твоє життя. Тому що, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «Стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже. Тому що ворог близько, і ми це розуміємо. Хто швидший, хто спритніший, той і виживає. Це, до речі, Павло Вишебаба. Залишаю в описі лінк на його YouTube. Насправді просто потрібно зрозуміти, українцям зараз боляче чути російську мову. Цією мовою віддаються накази про вбивства, гвалтування, знищення нас всіх як етносу. І ніякі відмовки про «у них немає монополії на мову» чи «культура не винна в тому, що її носії варвари» або «мені складно перейти» і так далі, це все не перекриває суті. Така наша реальність, що російська мова не повинна звучати від нас на широку аудиторію, бо це завдає болю багатьом нашим співвітчизникам, бо це завдає болю жертвам воєнних злочинів, бо це неповага насамперед до себе. Це питання як ніколи на часі, і жодна особина із Г плюс Г не зможе віднайти аргумент, який би перекрив вищеназвані причини публічно розмовляти українською. Справжня причина російськомовної щелепи. А тепер відкрою вам ту саму велику курва таємницю, чому деякі наші блогери, медійники і навіть політики продовжують розмовляти мовою ворога через гроші. Так, все не оригінально. Російськомовна аудиторія проживає не тільки у РФ, але й по всьому світу. І вона досить широка. Тут мені скажуть, але англомовна ще більше, а це досить проста для опанування мова. Так, ви праві, якщо не копнути глибше. Англомовний сектор конкурентно складний. Усі категорії від політики до розваг зайняті та насичені талантами. Втиснутись дуже важко. Російськомовна аудиторія зі свого боку досить невимоглива, а деяка навіть дуже невимоглива. Бо в середньому якість контенту, така собі. Будь-який торохтій може доволі швидко набрати аудиторію, якщо буде підтримувати рашизм, або хоча б бути типу аполітичним. Та й емігрантів, співчуваючих там нам, багато. Наші російськомовні, хто не переходить на українську, можуть скільки завгодно казати хуйню про права, про складність мови, про інші причини, які я перелічив вище, і які ще можна знайти. Але суть одна – вони хочуть робити бабло з невимогливої моноросійськомовної аудиторії за межами самої Росії, нічого більше. Російський язик у тому масштабі, яким його наділяють рашисти, це по факту труп, який буде довго гнити, багато воняти, буде навіть постмортем конвульсії десятиліттями, які деякі будуть сприймати як ознаку, що кадавр все ще поживе. Але ні, все марно. Ті, хто мені зараз будуть заперечувати та казати про велику російську культуру, яка тісно пов'язана з язиком, дайте мені відповідь на одне питання. Коли ви останній раз читали книжку латиною? Напевно, ніколи. А колись латина була мовою Римської імперії і навіть мовою науки. Мову робить та репрезентує народ-носій. А що ж відбувається, якщо народ-носій зникає або стає вкрай токсичним, як російський, наприклад? Зрозуміло, що виходить далі? У мене теж є російськомовна адекватна аудиторія за межами Росії. І знаєте що? Ці люди вміють читати субтитри. Круто, так? Так, це додаткові витрати часу, в нашому випадку для редактора. Але ці люди поступово вчать мову, якщо хочуть продовжувати дивитись. Або взагалі читають англійські субтитри, які теж робить редактор для матеріалів. Неймовірно, скажіть. А знаєте, що ще очевидно? Треба також відкидати всі архаїзми совка, його найменування та кодування. Чому? Окей, поясню на простому прикладі. Вінниця. 14 липня.
потрапляння декількох ракет у центр міста, включаючи і будинок офіцерів. І тут треба роз'яснити для дуже молодих та вестернів. Будинок офіцерів – це місце, де у час СРСР збиралися військові для так званого просвітництва, де грали музики, проводились збори з питань благоустрою, виступали артисти. Тобто це тупо будинок культури плюс театр. У наш час будинок офіцерів – загальнодоступна концертна зала. Я був у схожому в іншому місті, і знаєте, що там робив? Слухав концерт. Але так як назва будинок офіцерів залишилась, рашисти перебріхують та кажуть, що це, блядь, військовий об'єкт, бо в його назві є слово офіцерів. А вестерни, які не бачать далі заголовку або підсили на раша пропаганду, вірять. І ти спробуй їм усім поясни про історичний контекст назви, про розвиток країн, які були під окупацією і які мають такі прекрасні назви ще з тих часів. Ніхто не буде слухати. Просто декодують словосполучення будинок офіцерів не в коректному сенсі, а в кращому випадку як House of Officers, а в гіршому Officers Barrack або Officers Quarters, тобто буквально військовий об'єкт. І поцілили росіянці туди ракетами, зокрема і для того, щоб виправдовуватись, користуючись старою назвою. Тому деяким дятлам, які волають «зоставте все як було в назвах», треба особисто йти і дивитись на розбомблений театр під назвою «Будинок офіцерів» і поясняти родичам загиблих та поранених, чому потрібно було залишити назву. Більше 20 загиблих та 50 поранених. Ціна питання, яка різниця, хай все буде як було. По-старому, це ж наша історія. Кретини, курва. Коротко кажучи, я розчарований в деяких контент-мейкерах та медійниках, які били себе п'ятою в груди та казали, що вони українці, а зараз є то моє конституційне право говорити по-русски. Бла-бла-бла. Брехуни ви, от і все. Ні, я не закликаю вас відписуватись від них чи хейтити, просто знайте, що там принципи лабільні. Якщо людина говорить правильні речі про війну та перемогу України, окей. Нехай мовне питання буде на її совісті. Але я таких дивитись більше не хочу, це мій особистий вибір. Сумно це все. Тому й кажу, не робіть собі кумирів або авторитетів, навіть якщо вам дуже хочеться. Цю заповідь християнства я підтримую повністю і беззаперечно. Нагадую, що канал можна підтримати за посиланнями у описі. На вибір аж 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee чи Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію із оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. А ці поважні пані та панове це вже зробили. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.